Сім'я Мартинюків мешкає у гуртожитку за адресою Вінницьке шосе 12 з 1985 року. За цей період дві кімнати переобладнали під житлові, а одну під кухню та санвузол. До сих пор ми не можемо, вже 17 років, не можемо приватизувати ці кімнати, які нам виділи в завод. Ми за свої кошти в цих кімнатах провели воду, провели світло, провели ми газ додому за свої кошти, всю перебудову, всю каналізацію, все перебудовували ми, все за свої кошти. Після пожежі у червні 2016 року дві житлові кімнати стали непридатними для життя. В лютому місяці ми виявили, що вибили двері в нас тих двох кімнатах, яких в нас був пожеж. Ми звернулися в міліцію, і міліція нічого не зробила. Звернулася я на завод, я пішла, і вияснила, що це завод вибив двері мої, на майно там лежало, винесли моє майно, вибили двері і почали робити ремонт. А вони сказали мені, керівництво заводу сказало, що це їхня квартира. І ми спалили, і втікли, і покинули, і це їхня квартира, і вони забрали нагло. З'ясувалося, керівництво ПрАТ «Хмельницький завод експериментального виробництва» дало дозвіл на приватизацію кімнат у гуртожитку, а нова власниця вже їх перепродала. Вияснилося, що ці квартири, вони вже в грудні місяці, вже оформили на Квасневську Людмилу, їхню офісну працівника, головного бухгалтера їхньої другої фірми, перепродали на олійно-жировий комбінат, в січні місяці вони вже перепродали мою квартиру. БТІ допомогло їм це все зробити. Родина Мартинюків звернулася до суду. Їхні опоненти називають претензії подружжя безпідставними. Позиція товариства заключається в тому, що є в нас правоустановчі документи на це житло. Безпосередньо скаржниця звернулася в суд. На даний момент триває судове провадження. Ми вважаємо, що наша правова позиція є обґрунтованою, вимоги є безпідставними, триває судове засідання. Була пожежа допущена безпосередньо вказаною особою, відбулося втручання в нашу приватну власність. Ми зараз відстоюємо свою позицію шляхом подачі позовів, верніше, шляхом подачі заперечень на позовні заяви заявниці. Галина Мартинюк переконує, відповідачі свідомо затягують судовий процес. 15 червня чому не було нікого? Ну, мені невідомо. Я знаю, да. Що 7 липня... 7 липня ще нікого не було. Перенесла ж на 20 вересня. Чому ну, дивіться, це затягувати це все? Це не затягування процесу. Ні, є... завода нікого немає, ні з комбінату жирового, ні Квасневського. Чого ніхто не приходить на суди? Чого ховаєтеся? Адвокат родини Мартинюків вважає, закон на стороні його підзахисних. В 90-х роках, коли підприємство стало орендним, їм надали можливість розширити свої житлові умови, додатково виділили їм ще дві кімнатки через коридор, і в них вже зали три кімнатки, вони переобладнали її у двокімнатну квартиру, зробивши кухню з тієї однієї кімнатки, і дві кімнатки вони відвели під спальню і гостинну. Ви отримали технічний паспорт, який виготовив бюро технічної інвентаризації, тобто вони фактично отримали повноцінну квартиру. А проте в 2014 році вони отримали черговий лист про те, що керівництво заводу відмовляється передати на баланс міста оці кімнати гуртожитку для того, щоб вирішити питання про приватизацію. Це було в 2014 році, це продовжилось в 2015-2016 році. Захисник розповів, людина, котра приватизувала кімнати, на заводі ніколи не працювала. Ще в жовтні 2016 року, тобто вже ці кімнати потребували ремонту, в жовтні 2016 року завод чомусь ці дві кімнатки передав іншій працівниці, яка ніякого відношення ні до заводу не мала, ні до гуртожитку. Тому що, відповідно до закону про приватизацію, право на приватизацію мають ті особи, які проживають в цих гуртожитках, в цих кімнатах. Ця ж особа буквально через місяць цю квартиру продає іншій юридичній особі. Далі більше. Адвокат вказує на дивний збіг обставин. Вони всі ці діючі особи, і завод, Хмельницький завод, дослідно-експериментальний завод, і Хмельницький олійно-жировий комбінат, і ця особа, яка отримала право на приватизацію, працюючи бухгалтером у товаристві з обмеженою відповідальністю «Проскурівський забудовник», як всі вони знаходяться за однією адресою. То мені здається, що маючи велику заборгованість перед бюджетом за рішенням судів, завод змушений був якимось чином продавати свої основні засоби, от таким чином виводити їх із числа
колективної власності, приватної власності і передавати в приватні руки для того, щоб ще кілька разів провести з ними оборудку. Нині у власності Мартинюків залишилася тільки кухня і санвузол. На підлозі у кухні ледь розмістили ковдру, де ночує їх син. Самі ж пенсіонери і водночас інваліди третьої групи мешкають на дачі. Михайло Жила, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.